Міграція під час війни. Історію українки Тетяни Куць, яка керує 40-тонним навантажувачем у Норвегії, розкажемо вже протягом випуску. Дніпрянам знову докучають телефонні шахраї. Як від них уберегтися? Поради від фахівців вже згодом. У Дніпрі борються з амброзією спеціальним аргохімічним методом. Як він працює? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Тепер вас ідентифікують за QR-кодом. У додатку «Резерв Плюс» з'явився електронний військово-обліковий документ, повідомляють у Міністерстві оборони України. Там кажуть, він має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Правоохоронці чи співробітники ТЦК зможуть відсканувати його та перевірити чинність. Аби документ з'явився у застосунку, потрібно оновити дані. Останні обійми, мелодія скрипки та нездійсненні мрії. Усе це зображено на полотнах. У Дніпрі відкрили виставку картин. Їх намалювали дружини загиблих військовослужбовців. Так вони відобразили свій біль та кохання. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Пейзаж моря та чашка кави. Саме це на своїй картині відобразила пані Людмила з Кривого Рогу. Каже, на полотні нездійснена мрія її та чоловіка, бо він загинув на війні. Ми завжди мріяли жити біля моря і вранці пити каву. Кава – це теж наш був улюблений напій. Тому, до речі, і блакитні кольори, які на картині – це теж наш улюблений колір. Тому це все символізує наше кохання, наше життя з ним. Свій біль несе на полотні і дніпрянка Оксана. Її чоловік загинув на фронті у 2022 році. Картина жінки символізує останню мелодію їхнього кохання. Це моя перша картина. Малювали маслом, дуже було тривожно і страшно, але все вийшло. Свою картину я назвала «Остання мелодія нашого кохання». Це метафорично. Жінка – скрипка. Чоловіча рука тримає скрипку, мій чоловік – то скрипаль. Жінка зі сльозами на очах згадує свого чоловіка. Каже, написання картини допомогло їй відволіктися від болю втрати. Коли я маю можливість приймати участь в таких проєктах, я дійсно стаю жива, я набираюсь ресурсу. Тому дуже крутий проєкт. І це не просто картина, це такий символ, переходиш в інший стан, і життя продовжується. Загалом у приміщенні представлені 27 робіт майстринь. Кожна обирала близьку до душі фотографію або зображення з інтернету та втілювала задуми на полотні. Це виставка всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Це всеукраїнський проєкт, який відбувається в різних містах України. Моє втручання було мінімальне, тобто це, я неодноразово це казав, ще раз скажу, що це були не майстер-класи, а от, власне, як арт-терапія, тобто дівчата самі втілювали свої задуми на полотнах. Але втілювати свої задуми не так вже й легко. У майстринь були свої складнощі. От коли ми спілкувалися, вони казали, що у них був страх. Що вони не вірили в себе, не вірили, що реально намалювати картину, що ну, от це от все, ну, кому воно треба і так далі. А потім, коли от вони мені призналися, коли вже ми були на фініші, вони сказали, Оксана Петрівна, я тепер не боюсь. На створення картин у жінок пішло 3 дні. Працювали маслами та фарбами. Роботи чуттєві, наголошують відвідувачі. Там на одній з картин також є мій батько. Ось. І я дуже рада, що є можливість розповідати історії чоловіків, які загинули за Україну. Дуже важливо нам всім їх пам'ятати їхні історії і пишатися ними. Це також частина пам'яті про людей, які віддали найбільше, що в них могло бути в житті, саме життя, захищаючи нашу країну і нас. Побачити картини можна в художньому музеї. Там представлені роботи здебільшого з Дніпра, Кривого Рогу та навіть одна з Києва. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Правовий та соціальний захист у телефоні. В Україні запустили електронний кабінет постраждалого. Про це повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ. Там кажуть, його мета – отримання медичної, психологічної та юридичної допомоги. Скористатися послугою може кожен охочий, зокрема військовослужбовці, правоохоронці та рятувальники. Знайти кабінет постраждалого можна на сайті «Єдиного вікна для громадян». Авторизуватися у єдиному вікні для громадян можна будь-яким зручним для вас способом. За допомогою електронного підпису BankID – дія підпису. Чим довше триває війна, тим більше українців адаптується до життя за кордоном. За 2 роки повномасштабного вторгнення кількість тих, хто не хоче повертатися, зросла на 20%. Такі дані Центру економічної стратегії. Серед факторів, які стимулюють таку тенденцію – вищий рівень життя, соціальна захищеність та добре оплачувана робота. Як адаптуються українці у Норвегії – ексклюзивно дивіться далі. Коли я приходжу, змінюю ковши, я кажу, ну що, моя дівчинка, попрацюємо сьогодні. Так лагідно киянка Тетяна Куць називає 40-тонний фронтальний навантажувач. За його кермом вона працює вже третій місяць у Норвегії на пилорамі. Так як я не скандинавська жінка, українська, в мене ріст метр з кепкою, передивляю спочатку мастило. Бачиш, рівень добрий. Ховаємо. І це кожен ранок. Війна увірвалася в її життя так само несподівано, як і для всіх українців. І змусила шукати безпеки за кордоном. Я приїхала, звичайно, плакала. Мені син ще казав, мама, це ж початок, це буде. Долаючи страх, вона адаптувалася. Викликом стала норвезька мова. Або там «енгантіль». Ян Енгантіль, Яйфо Шторіки. Це все. Це все, що я можу. З мене сміються. По молі питають. О, Таня, уко ілі бра? Ілі фошторіки. От це я варим, мій словарний запас. Зізнається, достеменно не знала, ким хоче працювати на норвезькому ринку. Однак про кермо великої автівки точно не мріяла. Я коли почула про роботу, навіть не про роботу, а про арбайцмісто, я сміятися, ну, почала сміятися. Ну, думаю, це якийсь сюр. Таня, мене ще за кермом не було. Проте наважилася. Після додаткового навчання та практики отримала роботу. Я вірила, не вірила, не знаю. Коли отримала зарплатню, я вже повірила. Тетяна закінчила Київський університет будівництва та архітектури. Але, каже, вдома за освітою була незатребувана. Зазвичай працювала адміністраторкою. На чужині стали у пригоді навички водія. Бачиш, оце так мене цілий день скачу. Тому треба ходити на басейн або до йогу. Її тендітний силует контрастує на фоні машини, коли за нею доглядає. Під час миття теж потрібна витривалість. То вчора я 3 години стояла ось таким паршом чи з чим. Я думала, в мене руки відпадуть. За допомогою цього велетня Тетяна сортує на пилорамі колоди за класом. Робота дарує їй відчуття фінансової свободи, каже жінка. Сьогодні вона вже не залежить від соціальних виплат держави. Супер відчуття. Ти розумієш, що все ж таки інша країна. Ти не міг себе реалізувати в своїй країні. Розумієш? І коли ти отримав зарплату, ти думаєш, йоу. За останніми даними норвезького статичного управління, в країні працюють 1 з 5 українців, які іммігрували після вторгнення Росії. Це понад 8 тисяч людей. Їх можна зустріти в готельному та ресторанному бізнесі, в торгівлі, в галузі медичних і соціальних послуг. За результатами останнього опитування, 34% українців у Норвегії не планують повертатися додому. Аймін Арнаут, Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News. Телеканал відкритий. У
охопило вогнем. Зранку у селищі Магдалинівка Новомосковського району під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло людини. Інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Відомо, всередині одноповерхового будинку зайнялися речі. Полум'я ліквідували менш ніж за півгодини. Підпалили автівку військового ЗСУ. У Дніпрі повідомили про підозру 4 зловмисникам, інформують в обласній прокуратурі. За даними слідства, чоловіки, серед яких 2 неповнолітніх, зіпсували машину. Їм обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішив похизуватися гранатою та ледь не вбив людей. У Тернівському районі Кривого Рогу затримали 23-річного зловмисника, який підірвав боєприпас. Повідомляють в управління Нацполіції області. Внаслідок вибуху постраждали чоловік і неповнолітня дівчина. Правоохоронці зібрали рештки снаряда та відправили їх на експертизу. Сів за кермо на підпитку. У Дніпрі на набережній Перемоги затримали чоловіка, який врізався у паркан, повідомляють в управлінні патрульної поліції області. На місце події приїхали правоохоронці, помітили водій нетверезий. Під час тесту у чоловіка виявили майже 3 проміли алкоголю у крові. На порушника склали адмінпротоколи. До 12 років в'язниці за зраду своєї країни. На Дніпропетровщині затримали інформаторку РФ, яка шпигувала за позиціями ЗСУ. За даними управління СБУ області, зловмисницею виявилася продавчиня магазину, яка намагалася потоваришувати з військовими та вивідати в них інформацію. Отримані дані вона передавала росіянам, а ще фотографувала переміщення техніки. Окупанти планували використати ці повідомлення для прориву нашої оборони. Скористався безпорадністю 9-річного хлопчика. У Дніпрі затримали 35-річного чоловіка, який пограбував малечу. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Дитина була у магазині разом із мамою, як раптом до нього підбіг зловмисник і вихопив сумку. Небайдужі зупинили його. Нині грабіжнику повідомили про підозру. Схема стара як світ та досі дієва. Дніпрянам надокучають телефонні шахраї, дзвонять з невідомих, представляються працівниками банку та випитують особисту інформацію. У наступному сюжеті розповімо історію дніпрянина Олександра. Чоловіку вдалося записати розмову з аферистами на диктофон. Чи не потрапив він у їхні сіті та як часто такі банківські співробітники телефонують містянам, розкаже моя колега Ніколь Савченко. Вашу картку заблоковано. Назвіть її останні 4 цифри. З такою вимогою днями зателефонував невідомий до дніпрянина Олександра. Представилось як служба безпеки банку і сказали, що мою картку заблоковано через те, що були 3 спроби змінити пін-код. І спитали, як давно я користувався карткою, чи не давав я її 3 особам. Та Олександр відразу запідозрив неладне. Говорить, збентежила ламана мова співрозмовника. В інтернет-мережі виділять ці дані для розрахування? Ні. Добре, зазначте 4 останні цифри картки для ідентифікації системи як власника. Та замість цього Олександр поклав слухавку. Відразу я набрав службу гарячу лінію банку, в якому обслуговуюсь, спитав номер телефону, продиктував, вони перевірили і сказали, що це шахраї, це не їхній номер. У кіберполіції ж розповідають, схема не нова. Від людини потребують дані її картки, а саме номер, дату дії та CV-код, який знаходиться на зворотній стороні, під будь-яким приводом. Або можуть отримати доступ до онлайн-банкінгу завдяки тому, що людина назве свій пароль до свого онлайн-банкінгу. Правоохоронці додають, нині дніпряни рідше потрапляють на гачок до банківських шахраїв, але водночас закликають не втрачати пильність, адже аферисти продовжують полювати на необачних жертв. Телефонують, представляються там працівниками банка. Говорять, що знімають гроші з моїх карток. Мені дзвонили, представлялися як працівники банку, намагалися виманити пароль від картки та останні 4 цифри. Шахраї дзвонили з різних банків, представлялися співробітниками і різними методами намагались обдурити і таким методом отримати особисті дані.
отримати дані і таким методом витягнути гроші. То що ж робити, якщо шахраям закуртіло поспілкуватися з вами? Треба класти слухавку, краще всього, перетелефонувати на гарячу лінію банку і спитати, чи дійсно щось відбувається, якщо ви маєте сумніви. Зазвичай взагалі не телефонують ні представники банку, ні служба безпеки з подібних приводів до власника банківської картки. А якщо вашу картку і заблокують, то навряд чи дзвонитимуть, розповідають у кіберполіції. У таких випадках вам скоріше доведеться самостійно звертатися до банку, а не навпаки. Бути обачними вам бажають Ніколь Савченко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». До уваги споживачів. 18 червня по усій Україні діють стабілізаційні графіки відключення світла до опівночі. Про це повідомляють в «Укренерго». Графіки можна подивитися у кабінеті споживача чи на сайті «Обленерго». Аби подолати дефіцит в енергосистемі, залучатиметься аварійна допомога з країн Європи. Фахівці закликають споживати електроенергію ощадливо. Без покарань та стягнень. Власників генераторів не штрафуватимуть за перевищення рівня шуму. У Міністерстві охорони здоров'я спростовують фейк, який днями ширився соцмережами. Там додають, під час аварійних та надзвичайних ситуацій норми щодо допустимого рівня шуму не застосовуються. На Криворіжжі у Широківській громаді запустили очисну станцію для води. За інформацією Дніпропетровської обласної військової адміністрації, у районі з'являться ще 13 таких установок. Усе, аби жителі мали питну за будь-яких умов. 73. Стільки медзакладів від початку повномасштабного вторгнення вдалося відновити на Дніпропетровщині. Ще 9 реконструювали частково, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше лікарень та амбулаторій полагодили ще у Миколаївській та Київській, а також Харківській та Чернігівській областях. Нежить, свербіж у горлі та набряк. Це нині відчувають алергіки, бо ж розпочався сезон амброзії. Що допоможе запобігти поганому самопочуттю та як міська влада збирається боротися з рослинністю? Дивіться далі у сюжеті. Літо у розпалі, а з ними сезон амброзії. Для одних це час квітучих полів, а для інших – період набридливої алергії. Саме з такою проблемою щороку зіштовхується Наталія. Каже, у період цвітіння амброзії почуває себе погано. Відчуваю нежить, а також очі дуже пекуть та слизоточивість очей. Тому прохання за цим мерію слідкувати і вирубувати пустирі, де є амброзія. У мерії запевняють, вже до цього готові. Амброзію оброблятимуть спеціальним способом. Після 20 червня в нас вже почнеться масштабна обробка агрохімічним способом, а саме сертифікованим перевіреним препаратом, який не перший рік використовується на території міста, який, слід зауважити, не несе жодним чином будь-якої загрози для флори та фауни, а також людей. А що ж дніпряни? Чи відчувають на собі сезон цвітіння амброзії? Дуже плохо, у мене алергія на неї. А що ви відчуваєте? Глаза сльозяться, носу, горло. Погано, в мене алергія на амброзію. Лікарі кажуть, пацієнти з такою проблемою звертаються переважно у літній сезон – з червня до серпня. Приходять і діти, і дорослі, бо прояви алергії можуть з'явитися у будь-якому віці. Розпространена проблема, тому час – це найбільш ярко виражений сегмент респіраторних хвороб, нежить, задишка. Лікарка додає, у літній період алергія може бути не лише на амброзію, тому радить остерігатися місцевості з великою кількістю квіткового пилу. Найбільш яскравим представником є амброзія, але це не саме відомий. Багато інших рослин цвітуть саме той час і визивають такі ж симптоми подразнення слизових і визивають симптоми хвороби. Аби мати змогу спокійно гуляти парком, насолоджуватися запахом квітів і не носити з собою пачки серветок, фахівці радять звертатися до них. Пояснюють, лише медики можуть з'ясувати, на що саме у вас алергія, і призначити відповідні медикаменти.
Даниїл Приходько, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Ти керуєш. Принципи електронного урядування. У Дніпрі анонсували безкоштовний міжнародний курс з цифрової трансформації, повідомляють у міськраді. Лектори розкажуть про особливості, проблеми та виклики диджиталізації на місцевому і національному рівнях. Тренінг стартує 21 червня. Долучитися може кожен охочий. Курс складається з міні-лекцій, лекційних матеріалів, завдань для самостійної роботи та тестових завдань. Після проходження курсу учасники зможуть краще орієнтуватися в сучасних процесах цифрового урядування та цифрової демократії. Курс буде корисним як для студентів, так і для викладачів, для державних службовців, громадських активістів, які прагнуть вивчати та застосовувати цифрові технології у професійній та громадській діяльності. Учасник курсу отримає доступ до 3 модулів навчання. Серед них – контекст електронної демократії та її виклики, технології участі, також презентаційні матеріали та необмежений доступ до них. А ще відеолекції до кожної з тем і сертифікат міжнародного зразка. Створили робота-собаку, кріплення для вантажу, а ще систему безпеки для автівок. 7 студентів Дніпровської політехніки взяли участь у міжнародному воркшопі у Чехії. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла доцентка кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Тетяна Булана. Це така міжнародна можливість, яку не кожен університет може отримати, перш за все. Це міжнародний воркшоп, в якому приймають участь популяризація інженерії, наукової справи, робототехніки, за цим майбутнє і відбудова України. Такий міжнародний воркшоп проводиться вже вдруге. Утім, наші студенти брали участь перше. Підготовка тривала 10 тижнів. Учасники презентували розробки на тему допомоги людству у майбутньому. Також молодь обмінювалася досвідом з корейцями, чехами та поляками. Нас перед цим було передбачено умовами воркшопу те, що у нас буде неформальне спілкування, де ми повинні були придумати і танці, і пісні разом просто. Було дуже весело, як це пропозиція одне одному, адже різні взагалі культури, розуміння. Всі проекти були доволі корисними для не тільки для України та Дніпра, але для всього світу. Тобто покращення системи безпеки в автомобілях – це надважлива тема, тому що через дорожньо-транспортні пригоди не завжди буває так, що люди у безпеці. Частина людей просто не мають цього в своїх автівках. Україна – потужний цифровий гравець на європейській арені. Президент Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Тим часом у Мінцифрі пояснюють, за цим документом українці зможуть не сплачувати додаткові збори за мобільний зв'язок та інтернет у 27 країнах Союзу. Такі самі умови будуть і для європейців, які подорожують Україною. Оздоровчі вправи, китайська гімнастика та навіть східні танці. У Дніпрі на Успенській площі провели масштабну руханку. У ній взяли участь приблизно 200 слухачок університету третього віку, повідомляють у міськраді. Кажуть, у такий спосіб студентки продемонстрували усе, чого навчилися на спортивних заняттях. У мерії Дніпра додають, такі руханки, коли тепло, університет третього віку постійно влаштовує у різних районах міста. Цьогоріч це було вперше. Наступну подібну акцію планують вже до Дня Конституції України. 3 золота та срібло. 4 спортсмени з Дніпропетровщини стали призерами чемпіонату України з плавання на відкритій воді. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету України. Чемпіонами серед юніорів на дистанції 10 кілометрів стали Крістіна Білоусова та Микита Котляров. А серед дорослих – Володимир Воронько. Друге місце у цій категорії посів Михайло Бородянський. Ясноточий листоїд. У Дніпрі місцеві помітили одну з найгарніших комах України. Фото у соцмережах опублікували місцеві. Особливістю жука є його забарвлення, яке поєднує у собі сині, зелені та жовті кольори. Помітити його можна здебільшого просто посеред міста, у бур'янах, на узбіччях доріг.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.